Мірольд, Джунг, Шульф та інші казкові персонажі з легенди про долину туманів вперше в гостях в Ужгороді. Тематичний світ велетнів, що не має аналогів у світі, просто небо відкрився в Боздойському парку. Здається, у нас тут порушники кордону. Напевно, у вас стався збій навігації. Понад 30 п'ятиметрових фігур оживають за допомогою аніматроніки. Ще й розмовляють голосами відомих українців, таких як Володимир Горянський, Павло Зібров, Ольга Сумська, Віталій Борисюк та інших. За мить до відкриття парку познайомилася з велетнями ось ця компанія ужгородців. Він дуже крутий, говорить вміє. І тепер я знаю, чому тот динозавр, чому якась одна людина може прилетіти з динозавра, то що там стоїть. Тут чудово. Я знаю, що цього всього не існує, але все рівно мені це все подобається, як занурилась в казкову атмосферу. А сподобався цей велетень, тому що я гадаю, що він саме найголовніший, він вміє говорити і рухатись. Це так круто, мені дуже тут подобається. У захваті від велетенських казкових героїв не тільки малеча, а й їхні батьки. Кажуть, позитивні емоції хоч трохи відволікають від реалій сьогодення і дарують гарний настрій всій родині. Такого ще в нас в Ужгороді не було. Дуже було цікаво подивитись. Ми думали, що це просто ще скульптури, із якими можна пофотографуватись, а вони ще й рухаються, розмовляють. Я думаю, буде дуже цікаво. Перше тут ніколи такого не бачила. Дуже цікаво, дітям дуже цікаво, сподобалося. А вже після урочистого відкриття у парку було яблуко ніде впасти. Аби привезти велетні в Ужгород, знадобилося 10 фур по 40 тонн кожна. А встановили їх за тиждень на території площею до 10 гектарів. Кожен персонаж має свою історію, має свій характер, має своє ім'я, що він представляє в цьому поселенні велетнів. Тобто відвідувачі зможуть підійти до кожної локації і прочитати про цю локацію певну інформацію, щоб їм було зрозуміло. Хочемо все-таки внести якийсь певний релакс трішки людям, підняти їхній настрій. Також у нас є благодійна мета. Квиточки в нас безкоштовні для першої і другої категорії людей з інвалідністю, а також в нас безкоштовні квиточки для людей з ЗСУ, військових, скажімо так. І дітки до 3 років безкоштовно. Буде розважальна програма для діток. У нас будуть аніматори, тут буде квест для діток по історії нашого проєкту. Оригінальна ідея компанії «Універсал Парк». Її розробляли 2 місяці, а на реалізацію пішло півроку. З 2021-го світ велетнів подорожує світом. Майже 40 локацій у різних куточках України та за кордоном відвідали за цей час. Цей проєкт повністю зроблений нами, нашою українською компанією. Таких аналогів немає ніде, тому що завжди запитують, що це за мультфільм, а що це за кіно. Такого ще немає. Це перший такий аналог. У нас є книга, і книга йде дуже цікаво діткам читати цю історію. І наш такий план наступний. Ми б хотіли зняти мультфільм. Зануритися у світ велетнів у Боздойському парку можна щодня з 10 до 22 години, а придбати квитки на офіційному сайті проєкту чи безпосередньо у касі. Анімовані фантастичні герої розважатимуть ужгородців та гостей міста протягом 2 місяців.